вітання. Я Анна Чередниченко. Здавна у народі 11 липня відзначали кропив'яні заговини. Це останній день, коли можна збирати кропиву, бо після нього вона втратить свої цілющі властивості і магічну силу. А ще люди цього дня прислухалися до птахів. Якщо зозуля перестала кувати, чекає ранньої і сніжної зими. Якою ж буде погода 11 липня? Пропоную дізнатися просто зараз. На заході зранку сонячно і спекотно, але вже по обіді можуть знадобитися парасольки. Синоптики обіцяють дощі з грозами, вночі на термометрах 18-20 тепла, а в день до 30 градусів з позначкою «плюс». Спекотним буде цей день і на півночі України, і якщо вночі термометри подекуди опустяться до 13 градусів, то вже вдень вони покажуть максимальні плюс 31. Не виключено буде гроза. На сході без опадів у день обіцяє бути по-справжньому літнім та сонячним плюс 14 вночі і до 29 градусів вище нуля в день. Не варто боятися дощу і мешканцям південних регіонів. Упродовж дня на небі ані хмаринки, тільки яскраве тепле сонце. На термометрах вночі 18 градусів, день 29-28 з позначкою «плюс». У Криму спекотно та сухо. Доведеться ховатися від гарячих променів сонця, бо жодної хмаринки на небі теж не буде. Ртутні стовпчики вночі зупиняться на позначці 19-20, а в день повітря прогріється до плюс 30. Ясною та переважно безхмарною погода буде і в центрі України. Температуру синоптики обіцяють таку – 16-17 градусів вночі і 30 в день. 11 липня – чи не найсолодший день у році, адже увесь світ відзначає свято шоколаду. Що вже казати про Київ, у нас навіть будиночок шоколадний є. Саме так називають маєток Семена Могілєвцева, що на вулиці Шовковичній. І справді він увесь би складений із зефіру, карамелі і плиток молочного та чорного шоколаду. Багатий підприємець якось закохався в одну заміжню пані. Спеціально для побачень з нею він і зводить цей маєток, а щоб додати таємним зустрічам антуражу, обирає оригінальний солодкий дизайн, як ззовні, так і всередині. Будинок облицьований рустом, немов плитками шоколаду, а декоративні завитки неначе перенесли з величезного торта. За радянських часів тут облаштували палац одружень, а тепер у маєтку розмістився мистецький центр. Ми ж продовжуємо і далі про погоду. У Києві та області хоча і буде доволі спекотно, але забувати вдома парасольки не варто. Вдень можливий невеликий дощ з грозою, у столиці температура повітря вночі плюс 17. А вдень ртутні стовпчики покажуть 30 градусів вище нуля. Вітер південний 5 метрів за секунду. Таку погоду обіцяють нам синоптики, ми ж бажаємо вам сонячного настрою, незалежно від прогнозів. Побачимось!